Минулого тижня в Умані відбувся перший чемпіонат із футзалу серед дітей молодших класів. У змаганнях взяли участь учні перших-других класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Ми давно мріяли таке зробити, і було в наших задумах. І добре, що відгукнулися. Я хочу подякувати в першу чергу Федерації футболу міста Умані. Олександр Борисович Карнаушенко, Микола Іванович Шарапанюк. Відгукнулися і допомогли і призи купити. І готові такі змагання проводити і для першого, для другого, третього, четвертого класів. Скільки команд були учасниками цього чемпіонату? Учасниками чемпіонату було 8 команд. Це школи номер 14, 9, 11, НВК 17, НВК 24. Дві команди – дитяча-юнацька спортивна школа і дитячо-юнацький спортивний клуб – це ті дітки, які теж перший-другий клас. Хоч матчі і були короткими, та за емоційністю вони не поступалися справжнім олімпійським змаганням. Маленькі футболісти завзято змагались і старались зіграти якнайкраще, аби перемога дісталась саме їхній команді. У фінальній грі за першість змагалися команди загальноосвітньої школи номер 11 та навчально-виховного комплексу 24. Що це у вас за гра сьогодні була? Що ви грали? Футбол. Так. І з ким ви грали? З 24-ї школи, з садиком. Так, ви грали з такими, як і ви дітьми, так? Да? І хто виграв? Ми. Скільки ви голів забили? За весь турнір 22. Так, а сьогодні в чемпіонській грі за три гола. Хто забив голи в цій грі? Так, складно було грати? Так. Да. Тяжко було? Так. А хто саме краще у вас в команді грає? Веду в них уроки. Дячна батькам за те, що привели нам таких гарних діток. Дячна організаторам за такі гарні змагання. Вам сподобалось? Так! Да! Ви так за них вболівали, переживали, розказували, як грати. Як у вас відчуття, коли ваша команда, ваші вихованці виграли? Ви знаєте, дуже приємно, коли віддаєш себе роботі і виден результат. Тому я просто задоволена цією грою і задоволена дітьми. Довго тренувалися для того, щоб виграти? Тренувалися, поки була погода. Були на дворі, ну дійсно грали все. Ну, зібрали там кілька разів, розказала, що куди, і ну, так вийшлось. І як на мене, мені здається, що можна навіть програму включити ці змагання, в спартакіаду я маю на увазі. Бо дітки такого віку вперше грають. От. Були звичайні естафети, але міні-футболу ще не було. Тож, за результатами змагань, призові місця розподілились так. Перше місце – команда школи 11, вчитель Марина Матяш. Друге місце – команда НВК 24, вчитель Наталія Скляр. Третє місце – збірна команда ДЮСШ та ДЮСК, тренери Геннадій Лісовий та Олександр Казанюк. Привітали і учасників, і переможців від Федерації футболу міста Олександр Карнаушенко та Микола Шарапанюк, а також начальник відділу з питань фізкультури і спорту Ольга Ремес. А щоб заохотити усіх дітей ще більше займатися спортом, відзнаки отримали не лише переможці, а й всі учасники першого міського чемпіонату з футзалу.